Вітаю, це Укрлайф ТВ, наші ефіри тривають. Сьогодні з нами на зв'язку Валерій Пекар, якого ми дуже раді бачити. Я хочу нагадати, що він є викладачем Києво-Могилянської бізнес-школи. Пане Валерію, вітаю. Добрий вечір. Пане Валерію, я з задоволенням прочитала вашу статтю, яка називається «Чому Росія зазнає поразки?». І оскільки для українців тут дві гарні новини. По-перше, що Росія зазнає поразки, це вже так, як визнаний факт. І, звичайно, українців цікавить чому. Тому, якщо дозволите, давайте трошечки розберемося і пройдемо по тих фактах, які ви називали, тому що, як на мене, то можна на кожному з цих факторів зупинятися досить глибинно, оскільки ми маємо час. Якщо ви маєте час теж, то давайте зупинимось більш детальніше. Дякую, пані Людмило. Загалом, тут ще питання, де ставити наголос. Росія зазнає поразки чи Росія зазнає поразки? Тобто вона зазнає поразки вже в якомусь майбутньому, чи вона зазнає поразки вже зараз. І тут у мене для наших глядачів і глядачок є дві новини, одна погана, одна хороша. З якої починати? Ну, звичайно, з поганою, а потім вже гарно. Погана новина полягає в тому, що поразка Росії не означає ще українську перемогу. Тобто в світі існує багато війн, в яких немає переможців. Тому що перемога – це завжди мир, які краще за попередній. А буває багато таких війн, в яких всі переможені, ніхто не зміг досягти миру, який краще за попередній, всі опинилися в обставинах після війни, які є гіршими за попередній. І тоді ми вважаємо таку війну такою, в якій всі зазнали поразки і нема переможців загалом. Такі війни можуть бути і навіть з звичайною зброєю, і тим більше, якщо це якась зброя масового враження. Ну, наприклад, якщо би свого часу Радянський Союз і Сполучені Штати Америки розв'язали світову ядерну війну, то там би всі були б переможені, всі би зазнали поразки, і ніхто би не був переможцем. Таких війн і звичайною зброєю так само багато. Ну, ми пам'ятаємо, там була Ірано-Іракська війна, тривала скільки-то років, і так само там не було переможців і тут. І от, власне, ще на сьогоднішній день ще не можна точно сказати, що українська перемога є точно однозначно гарантованою. Я в неї вірю, я думаю, що і ви всі в неї вірите, але до неї ще достатньо далеко. Це є погана новина. Хороша новина полягає в тому, що Росія вже точно не може бути переможцем. Росія вже точно зазнає поразки. І тут я якраз ставлю наголос таким чином, щоб підкреслити, що Росія вже, в принципі, зазнала поразки. Тобто, яким чином загалом починаються, йдуть війни? Війни починаються таким чином, що спочатку ще не зрозуміло, хто є переможцем, а хто зазнає поразки. Потім в якийсь момент вже точно можна стверджувати, що одна зі сторін зазнала поразки, а про іншу ще не можна говорити, що вона перемогла. І потім нарешті та сторона, яка має перемогти, вона перемагає. От ми знаходимося десь на тому от відрізку, від того моменту, коли ми точно можемо сказати, що Росія вже зазнала поразки, але ми ще не можемо сказати, що Україна перемогла в цій війні. От це такий неприємний з одного боку момент, тому що це означає, що нам ще багато тижнів, а може і місяців, ми не знаємо, скільки ще триватиме ця вся історія, треба дійти до того моменту, коли Україна нарешті отримає свою перемогу. І я вірю в цю перемогу, і ми, переважна кількість українців і українок вірить в цю перемогу, але сьогодні ще не можна сказати, що це вже точно буде. А те, що Росія зазнала поразки, оце ми вже можемо стверджувати однозначно. От такий трошки складний для розуміння момент, що є такий проміжок часу у війні, коли одна поразка вже зафіксована, а інша перемога ще не зафіксована. Направду, це дуже цікава така гра з наголосами. Зазнає і зазнає, це направду дуже цікава така це гра. Про важлива, української мови, да, це про багатство української мови. А тепер давайте спробуємо зрозуміти, а де же насправді ці причини. Що сталося насправді такого, що ми можемо вже реально стверджувати, що Росія дійсно в цій війні має поразку. І я би почав з достатньо абстрактних речей, але мушу з них почати, тому що інакше нам не зрозуміти всі решта. Перша і головна причина, тому, чому Росія зазнає поразки вже зараз і по суті її вже знала, полягає в тому, що Росія веде війну за минуле, а ми ведемо війну за майбутнє. Давайте подивимося на те, як розвивалися події. 1991 рік. Розпадається Радянський Союз, і країни, незалежні країни, які народилися на теренах Радянського Союзу, обирають дуже різні шляхи.
країни Балтії дуже швидко модернізуються і зарешті приєднуються до Європейського Союзу, приєднуються до НАТО, і на сьогоднішній день багато з них є зразковими країнами європейського типу. Середня Азія рухається в абсолютно інший бік. Авторитарні режими, диктатури, фактично такі дуже, як науковці кажуть, режими обмеженого доступу, коли дуже-дуже невеличка каста людей має загалом можливість доступу до будь-яких багатств і так далі. А що Росія і Україна? Росія і Україна спочатку розвивалися приблизно однаково. Часи першої каденції президента Кучми і перша каденція президента Єльцина, вони були більш-менш однакові з точки зору того, як формувалася Росія і розвивалася Росія і Україна. Щось таке потрошечку модернізувалося, але дуже багато було невизначеності, багато векторності, незрозумілості. Сформувався клас олігархів, тобто феодалів в Росії, такий самий клас сформувався в Україні в часи Кучми. Дуже крихкий баланс різноманітних регіональних еліт. І, в принципі, в якийсь момент в Росії і Україна були дуже схожі, тільки що Росія була більшою і на той момент ще багатшою. Але що сталося після 2000 року? Не одразу, але все ж таки Україна почала модернізовуватися. Модернізацію ми називаємо рух вперед по осі часу, рух в майбутнє. Україна почала шукати шлях, яким чином стати кращою, ніж вона була. А Росія обрала протилежний шлях. А Росія обрала шлях повертатися назад. Велика травма, яку росіяни не змогли пережити, травма розпаду Радянського Союзу, травма імперського народу, який не може змиритися з тим, що інші народи імперії стали незалежними, вона потребувала якоїсь терапії, і в якості терапії з'явився президент Путін як уособлення оцього прагнення до відновлення імперії. І тоді, коли Україна почала все швидше і швидше набирати темпи, рухатися вперед, Росія почала занурюватися назад. Подивіться, в Росії все більш і більш архаїчні речі відбуваються. І врешті, коли хтось, уявіть собі, що двоє пов'язані мотузкою, а Україна і Росія були дуже пов'язані мотузкою станом на 20 років тому, і економічною, і культурними, і сімейними, і всякими-всякими-всякими, і політичними, значною мірою, і олігархічними мотузками. І от один лізе вгору з усіх сил, а інший лізе вниз, скочується назад. Звичайно, що ця мотузка натягується, і цей зв'язок вибухає кров'ю, і починається війна. Починається війна 2014 рік. Що відбувається з Росією, що відбувається з Україною після 2014 року. Україна, шокова абсолютно терапія така, Україна отримала такий шок від того, що сталося, від анексії Криму, від вторгнення на Східну Україну, що на Сході України, що Україна стала дуже швидко модернізуватися, стало розвиватися громадянське суспільство, стало рухатися в напрямку євроатлантичної інтеграції, а Росія почала ще дуже швидше рухатися назад. Ще більше занурюватися в минуле, і коли раніше в них Сталін був уособленням всього того хорошого, що було в їхній історії, тепер уже вони зараз говорять про 19 століття, про імперські часи. І я певен, що рано чи пізно головним героєм там буде вже Іван Грозний і Опрічнина. Дозвольте невеличке уточнення. Це дуже цікаве те, про що ви зараз говорите. Просто хотілося б зрозуміти, як ви вважаєте, чому так сталося? Чому Росія стала дивитися в минуле? Тому що, коли все починалося, здавалося б, що Росія мала всі там можливості піти вперед. Ми пам'ятаємо, скільки розумних людей, скільки талановитих людей було в Москві, скільки розумних журналістів, інтелектуалів. Куди вони всі поділися? Як так сталося? Яка головна причина, з вашої точки зору? Насправді, я про це вже сказав, вони не пережили травму від розпаду Радянського Союзу. Вони не пережили травму від того, що це була велика країна, а зараз вона стала меншою. Від того, що українці, литовці, грузини, казахи стали незалежними і відкололися. І для росіян здається, що оця велич є одною з найбільших цінностей. І тоді, коли ця велич зменшилася, от вони готові були віддати за цю велич все. Ну, а власне, нафтові гроші стали підживленням для того процесу. КГБ, тобто ФСБ, стало основною структурою, яка цей процес почала, процес цієї архаїзації, тобто модернізацію ми називаємо процес руху вперед, архаїзації, процес руху назад очолила. І тут треба сказати, власне, завершуючи цей перший такий, я трошки більше і детальніше про це розказав, тому що це є складніша штука, а далі будуть простіші, але всі ці простіші, що ми будемо зараз розбирати, вони будуть випливати з першої.
Тобто Україна воює за майбутнє, воює за незалежність, за те, щоб майбутнє було кращим, ніж є теперішнє, а Росія воює за минуле, за те, щоб повернутися назад і відновити те, чого відновити вже не можна. І тут, якщо ми відкриємо давні китайські підручники з стратегії, які написані ще 2500 років тому, то ми звідси дізнаємося абсолютну істину. Ніхто ніколи не може перемогти у війні за минуле. Це головна засаднича причина, чому Росія ніколи не зможе перемогти. Той, хто веде війну за теперішнє, за майбутнє, він і той, хто веде війну за минуле, той, хто веде війну за минуле, ніколи не переможе. Це не означає, що гарантовано переможе той, хто веде війну за майбутнє. Це майбутнє може просто не настати, якщо сил буде недостатньо або недостатньо буде старатися. Але минуле повернути неможливо. І з того випливає кілька простіших речей, про яких я вже буду коротше говорити, не займаючи стільки часу наших глядачів. Ні, це все нормально. Ви розказуєте, нам дуже цікаво. Не поспішайте, це цікаво. Тому що що з того випливає? З цього випливає друга причина. Якщо ми в майбутнє, а вони в минуле, то тоді з цього випливає принципова різниця між між російським і українським суспільством. Дивіться, російське суспільство – це таке ієрархічне, централізоване суспільство радянського типу, де людина – гвинтик, де людина – це просто ніщо, нуль. Система дуже велику владу має над людиною. Людина тільки відчуває страх, покору і необхідність підкорятися. А українське суспільство, воно ж рухається в майбутнє, це сучасне мережеве суспільство вільних громадян, які звикли до свободи, самозарадності, волонтерства, взаємодії і, чесно кажучи, так трошки зверхньо ставляться до будь-якої влади. Ще не все українське суспільство таке, але критична маса вже є, і що важливо, війна швидко збільшує цю критичну масу. Тобто ми за 5 років можемо пробігти шлях, ми можемо за один рік пробігти шлях, який за 5 чи 10 років можна загалом суспільство розвивається. І от ви розумієте тепер, що Путін то думав, що російська армія зустрінеться з українською армією, і, в принципі, він оцінював шанси на цю зустріч для російської армії дуже непогано, тому що, вибачте, російський військовий бюджет в кілька разів більший за український військовий бюджет. Там є нафта, там є велика країна, потужна економіка, станом на до санкцій. Він думав, що російська величезна армія зустрінеться з українською армією меншою і біднішою. А вийшло навпаки. А вийшло, що російська армія зустрілася з українським суспільством. З цілим українським суспільством. Вільних громадян, яке не можна перемогти. Ніяким чином. І це проявляється і в тому, що люди стоять в чергах в воєнкомати, і в тому, що територіальна оборона розгорнулася просто з нічого за якийсь тиждень, і в волонтерських рухах більших, ніж ще було в 2014 році, і в діаспорі шалена підтримка, яку він дає, і в партизанщині, українська партизанщина від тих людей, що з мисливськими рушницями бігають за цими, диверсантами, по лісопосадках, до тих партизан, які в кіберпросторі просто кладуть всю російську систему абсолютно, просто в нокдаун. І високі мотивації наших солдатів, страшенній підтримці з боку всього суспільства, в оцих всіх безкінечних фермерах, які украли танк, в ромах, які, продали танк і так далі, в абсолютно вражаючих акціях беззбройного спротиву в окупованих містах, в тому, що місцева влада поводиться дуже достойно практично по всій країні. Таке суспільство не можна перемогти ніяк. Я вважаю, якщо армію збільшити до 1 мільйона людей чи 1,5 мільйона людей, Росія не здатна на це. І врешті окупувати українську територію, все одно на цій території нічого не можна буде зробити. Я ще, звичайно, скажу, що вільні люди здатні створювати ефективніші системи. Тут я переходжу до третьої причини великої. Дивіться, неможливо рухати країну у минуле, і при тому, щоб люди не деградували. Люди будуть деградувати. Якщо Путін в Росії встановлює все більш і більш архаїчні політичні, економічні, соціальні, культурні, релігійні практики, занурюючись спочатку в сталінізм, потім в якийсь царизм, потім до опричнення дідей і так далі, люди деградують. Люди в Росії, ви не можете собі уявити, до якого ступеня дійшла деградація росіян. Ми то звикли думати, що там якісь там культурні люди, там щось таке. Зараз після Бучі ми вже нічого не думаємо. Да, більше. Але, в принципі, ми думали, що в Росії є якийсь хоча б прошарок людей невеличкий, які тримають оцю от російську культуру, все перед забудьте. Вся країна страшенно деградує, тому що деградує суспільство навколо.
Треба бути дуже сильною і дуже самостійною людиною, щоб тоді, коли навколо тебе все абсолютно деградує до рівня Івана Грозного, самому залишатися людиною 21-го сторіччя. Слухайте, всі ці росіяни, які хотіли залишатися людьми 21-го сторіччя, вони вже повиїжджали з Росії, або принаймні зараз сидять на валізах і вже скоро якимось чином звідти втечуть. Тобто, це походить так, що достатньо для того, щоб вбивати цивільних, мародерити по квартирах, гвалтувати дітей і все таке, для того треба мати мозок рептилії. Це може робити і людина, значить, без освіти, без нічого. Да? А от для того, щоб керувати складною сучасною військовою технікою, тут потрібні абсолютно інші люди, і таких людей там нема. І саме тому вони цю сучасну техніку просто кидають, викидають де завгодно, абсолютно не цінують. Техніка на десятки, сотні мільйонів доларів просто лежить уздовж доріг на узбіччях, і все, тому що вона не є цінністю, бо все одно не знає, що з нею робити. Я не є військовим експертом. Але я спілкувався з військовими експертами, і вони кажуть, управління військами так само дуже сильно деградує. Нема штабу операції цієї, нема координації, нема логістики, нема зв'язку. Чому так багато генералів гине російських? Тому що офіцери не здатні приймати рішення, генерали мусять висуватися на передній край для того, щоб приймати самостійне рішення, а через те вони потрапляють під український вогонь і так далі, і так далі. Тобто повна деградація цієї штуки. Це дуже-дуже велика армія. Але при тому вона дуже слабко оснащена. Це дуже армія, яка має величезну кількість зброї, величезну кількість людей. Але дуже погано навчена, дуже погано втренована, дуже погано керована, дуже погано мотивована і дуже погано нагодована, вибачте. Саме тому вони, ви думаєте, що вони мародерять по українських магазинах, тому що вони там Кока-Кола ніколи в житті не бачили? Ні, вони просто голодні, тому що їх ніхто не годує. Їхні пайки старші, ніж вони самі. От. А українська армія – це армія освічених сучасних людей, які здатні, вибачте, будь-яку американську чи британську зброю, найскладнішу в світі, яка тільки нам дана, за якихось лічені дні освоїти і вже пустити її в хід і зупинити ворожі сили. От. Це такі важливі речі верхнього рівня. Те, що Росія воює за минуле, те, що деградують люди і те, що... наше суспільство, Росія, по суті, воює з українським суспільством, а не з українським армією просто. А якщо ми на рівень нижче спустимося, то ми тоді побачимо чотири великі стратегічні помилки російського керівництва і можемо трошки поговорити про них. Ці чотири помилки – це недооцінка України, недооцінка Заходу, переоцінка російської армії і переоцінка російської економіки. Ну, я думаю, що тут уже, в принципі, на цьому рівні розгляду на рівні стратегії нашим уже глядачам і глядачкам все практично зрозуміло. По-перше, недооцінка України. Знаєте, я це називаю помилка розвідника. От коли ти комусь розказуєш якісь придумані тобою всякі легенди і всякі фікції, то ти не мусиш сам в це вірити. От знаєте, там штандартенфюрер Штірліц із фільму старого в глибині душі мусить пам'ятати, що він все-таки радянський полковник Ісаєв. Да? Якщо він тільки це забуде і реально повірить, що він Штірліц, то він тоді почне творити ті самі злочини, що творили, значить, інші есесівці. Те саме сталося з Путіним і з російським керівництвом. Вони стільки разів, вони придумали міф, що українського народу нема. І вони стільки разів повторювали цей міф із всіх репродукторів, із всіх телевізорів, і, як кажуть, із кожної праски, що вони врешті повірили все самі. Вони повірили, що немає ніякого українського народу, що це якась штучна штука, яку придумали там, чи то Ленін, чи то ЦРУ, чи то австрійський генштаб, чи там список можете придумати, розширити, про кого тільки вони говорили. Пане Валерію, на хвилиночку переб'ю. Да? От коли вони писали ці статті, да? Коли вони з'являлися там півроку тому, да, і таке. От та ви, ще й 10 років тому. Вірили, ви направду, от ви особисто вірили в те, що вони писали? Мені здавалося, це просто якоюсь дурньою. Я не могла повірити, що це дійсно є для них, ну, дійсно щось значить. Спочатку ні. Спочатку, значить, хто ці статті писав? Ці статті писали кваліфіковані фахівці з, скажімо так, інформаційно-психологічної війни, які за великі гроші були найняті. Значить, до речі, я вам хочу сказати, що частина з цих фахівців працювала в Україні на виборах і не лише на ОПЗЖ чи якихось проросійських партій, а навіть і на достатньо проукраїнських політиків. Тобто це люди, яким
заплатив великі гроші, вони напишуть тобі все, що завгодно. Вони тобі напишуть, що сонце сходить на заході, а потім на сході воно сідає. Вони напишуть, що місяць зроблений із сиру голландського. Все, що хочеш. І докажуть тобі все, заплати тільки гроші. От. І вони спочатку все зробили за гроші, але потім російське керівництво почало стільки разів повторювати оцю фігню, що врешті в це повірили всі росіяни. А тепер врешті все повірили і самі російські керівники. І якщо немає ніякого російсько-українського народу, якщо є така штучна історія, якої насправді нема, то тоді не може бути української держави, от, і тоді не може бути в неї армії, і загалом, значить, нічого тоді не може бути. І всі ці тоді історії, вони отепер уже вони абсолютно щиро вірять, починаючи з самого Путіна, в націоналістичні батальйони, в розп'ятого хлопчика, в отруєних голубів, це там якихось снігурів, в нелегітимну хунту і про всякі, от, всяку оту от, неможливі речі, тому що вони стільки разів їх повторювали, що самі повірили. І тут ще важлива річ, вони дуже сильно, вони не просто не оцінили українську демократію, вони просто не розуміють, що таке демократія. Вони думали, якщо рейтинг президента України низький, постійно падає, то це означає, що його ніхто не підтримує, можна його десь викинути і замінити на якогось Януковича, і ніхто не скаже нічого поганого. Вони, в принципі, не розуміють, що демократія якраз в тому і полягає, що в мирний час ми всі критикуємо владу за кожен абсолютно крок. А якщо є загроза для існування держави, то ми всі гуртуємося навколо цієї цінності, навколо держави. Ну, і звичайно, що вони сильно недооцінили українську армію, яка все-таки пройшла великий шлях за ці 8 років. Знаєте, вони думали, що українська армія приблизно так, як була з афганською армією, коли Талібан зайшов в Афганістан, да? Що воно так просто при появі, значить, ворога просто розбіжиться і покидає всю цю дорогущу техніку. От наші глядачі і глядачки ж пам'ятають, як розбіглася величезна афганська армія, тренована багато років американцями, які американці дали там трильйони на трильйони грошей найсучаснішої озброєння і військової техніки, а воно все просто покидало і розбіглося. За тиждень. І вони думали, що так воно і станеться з українською армією, бо якщо немає українського народу, то немає української армії. От. А народ, якщо його немає, вони, значить, це такий виходить, що російський народ тоді виходить, да? Значить, живе в Україні. Значить, він буде зустрічати з квітами і хлібом сіллю, значить, всіх цих наших людей. І вони абсолютно не готували. Вони готувалися до легкої прогулянки, вони не готувалися до реального бою. Хто готувався до реального бою, це ті люди, які йшли в другому ешелоні. Це Росгвардія, це спеціальні підрозділи російської поліції. У них була серйозна задача. Вони мусили вичистити і повністю знищити всіх місцеву владу, громадських активістів, підприємців, священиків, журналістів, всю інтелектуальну верхівку України, всіх тих, кого Сталін знищив у 30-ті роки в першу чергу для того, щоб підкорити Україну. От. Це навіть, от коли ви зараз це говорите, це взагалі в це не можна повірити, що це можливо в сучасному світі. От відверто. От коли знаєте, ви так після Бучі і Маріуполя, я думаю, що повірити можна все. Я знаєте, як скажу, от, реальність вона зараз перевищує очікування, принаймні в двох вимірах. Як би ми не сподівалися на перемоги української армії, а все одно вона буде показувати вище за наші очікування. Це дуже хороша новина. А погана новина, які би злочини, яку подлючість би ми не очікували від Путіна і російської армії, а воно все одно перевищує наші очікування, вони ще гірше зроблять, ніж навіть ми собі могли уявити. Друга річ, друга помилка Путіна – це недооцінка Заходу. Він то думав, що Захід – це слабкі люди з бюрократичними машинами, нездатні на прийняття рішення, жадібні, нездатні згуртуватися. І, в принципі, то він значною мірою мав рацію. І Росія була абсолютно шокована, побачивши, що Захід швидко, буквально за тиждень, зібрався. А от можна невеличкі уточнення? Давайте трошечки відмотаємо назад. Да? Пам'ятаєте, от коли всі посольства поїхали? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, коли вже почали запрошувати президента України виїхати? Да? Це ж все це відбувалося напередодні вторгнення, і Путін все це зчитував. Це теж були такі моменти, які мені здавалися теж, зараз мені здається теж важливими. Він думав, що ну так якось Захід тихо погодився. Якось так, по суті так. Я просто забув сказати нашим шановним глядачам і глядачкам, що тоді, коли Путін і його оточення вірило в те, що українська армія покиде дорогущу зброю і розбіжиться,
давайте будемо чесно казати, і західні лідери так само в це вірили. Вони так само думали, вони так само думали, що станеться другий Афганістан. Вони не розуміли різниці між дуже архаїчним, клановим, сімейним, дуже подрібненим, дуже неінтегрованим афганським суспільством, яке по суті живе десь в 12 столітті, і українським суспільством, яке по суті вже живе в 21-му. Мережевим сучасним суспільством, в якому так дійсно активна громадянська меншість складає меншість, але ці цінності заразили за ті 8 років значну частину громадян. І Захід, звичайно, очікував, що ми знаємо, багато українських дипломатів нам розказували про те, як західні політики говорили вам 48 годин чи 72 години і все. Тут є дві важливі речі. Чому так не сталося? Перше – це звитяги Збройних сил України, які зупинили ворога на перших, абсолютно на перших позиціях. І друге – є позиція українського суспільства. Українське суспільство, я зараз трошки грубувато скажу, не потекло. От як Морозиво тече, да, на сонці. Не потекло. Українське суспільство, українські воїни, якщо ви бачили, що суспільство потекло, я думаю, що вони все одно проявляли б свій героїзм, тому що це люди, які готові були до цього. Вони пройшли вже свою цю ініціацію громадянську. Але все-таки суспільство не потекло, і це був знак і для Збройних сил, і для самого суспільства, яке саме на себе подивилося, і сказало «о-о», і, звичайно, для Заходу. І, звичайно, це був великий знак для українського політичного керівництва, яке побачило, як суспільство реагує, і, звичайно, стало, по суті, виразником ідей цього суспільства, ідей спротиву, ідей оборони, ідей перемоги. І от я хотів би сказати, що це, от, власне, і поміняло все. Знаєте, от, як кажуть в математичних теоріях, є такий тригер, є такий фактор, який змінює правила гри. Да? Оце, от, власне, було такий, от, як кажуть англійською, game changer, тригер, який змінює все. А Захід, коли побачив, що українська армія зупинила російську, і коли побачив, що суспільство залишилося стійким, Захід поміняв своє ставлення. Не одразу. Не одразу. Певні російські, певні, вибачте, західні інтелектуали, що дотепер не готові змиритися з тим, що Україна може перемогти. Але певні західні інтелектуали і політики вже на четвертий день війни сказали, ми не знаємо, що буде далі, сказали вони, але ми точно розуміємо, що Росія вже не переможе в цій війні. Тому що Захід, коли побачив, що відбувається, коли побачив, що це не Афганістан, а це тотальний спротив, що це, ну, не знаю, що навести в якості прикладів. Можна навести Фінляндію часів зимової війни 39-40 років, можна інші причини наводити приклади, коли слабша армія за підтримки всього суспільства отримає перемоги. Таке буває в історії. Захід поміняв свою точку зору. Але і тут і Схід поміняв свою точку зору. Тому що є, наприклад, такий великий гравець, як Китай, який у нас абсолютно не розуміють. Китай дуже інший. Ми настільки недооцінюємо і не розуміємо, як мислять китайські стратеги. Вони мислять дуже великими категоріями, дуже великих проміжків часу. Вони мислять, для того, щоб зрозуміти, як китайські стратеги мислять, порівняти європейські ігри на кшталт шахів, наприклад. І, значить, китайські відповідні стратегічні ігри, в яких грають китайські стратеги. Да? Ну, наприклад, китайська гра в ІЦІ, яка відома у нас в Україні під японською назвою ГО. Це абсолютно інша філософія стратегування. Але я зараз не буду заглиблюватися в китайську тему, вона окрема. Я тільки зараз скажу, що і Китай побачив, що Росія не може перемогти. А для них це було дуже важливо. Тому що китайці завжди мусять бути на боці переможця. Україна ще не переможець, тому Китай ще не виступив на боці України. Але Китай вже не може виступати на боці Росії, тому що добре розуміє, що Росія вже не може бути переможцем. Ну ніколи і для нас це, направду, гарна новина. Звичайно, це для нас дуже гарна новина, тому що Китай має величезні ресурси. Якщо б зараз Китай виступив заодно з Росією, то ми б мали б трошки гірші умови. Тепер третя помилка Путіна. Так як він недооцінив Україну і недооцінив Захід, він переоцінив свою армію.
Він роками туди вбухувалися величезні гроші, значить, якісь новітні озброєння. Вибачте на слові, значить, я процитую, значить, Путіна аналогів нет. Значить, щось там відбувалося страшне, якесь залізяче, значить, шалений військовий бюджет накачаний нафтовими грошима. Але, тут я мушу сказати, слава російським корупціонерам. Російські корупціонери вкрали все. Якщо б вони не російські корупціонери, українській армії, українським збройним силам було б набагато важче. Оця страшенна корупція, потьомкінщина, окозамилювання, все було розкрадене, все було перетворене на порох, і друга за потужністю армія світу виявилася просто величезною залізною машиною, за якою не стоїть насправді нічого, окрім страшенного розміру і страшенної просто потужності в цих всіх механічних машинних сил. От. І ті люди, і, значить, вони там, знаєте, така була російська пісня «Медаль за город Вашингтон». Да? Значить, от вони хотіли отримати медаль за город Вашингтон, а застрягли під Ухтиркою чи під Баштанкою. А залишилося мертвими лежати на бетоні Гостомелю і бетоні Чорнобаївки. От вам і медаль за город Вашингтон. І четверта, нарешті, помилка Путіна – це помилка, це він переоцінив російську економіку. Він думав про російську економіку, як про радянську економіку. Радянська економіка була достатньою мірою незалежна від економіки світової. Радянський Союз щось таке сам виробляв, погано виробляв їжу, погано виробляв одяг, погано виробляв ще різні інші речі. Але, в принципі, населення до того було готове і якось нічого страшного. Сучасна російська економіка пов'язана, вона реально глобалізована. Вона пов'язана зі світовою економікою десятками тисяч ланцюжків. І якийсь маленький компонент, якого немає, і тепер уже величезну ракету не можна виробити. І якийсь доступ до якогось фінансового спеціального інструменту, до якогось рахунку в якомусь десь банку міжнародному, який має російський банк, і він закритий, і все, не можна тепер нічого зробити. І, по суті, Росію забили назад у 90-й рік, технологічно і економічно. І продовжують забивати, я думаю, що Росію заб'ють і до 1930 року в результаті. І технологічно, і економічно. Тому що просто санкції забивають Росію вщент. Коли кажуть, що санкції недієві, вибачте, майте час. Зараз кілька тижнів всього минуло від початку того, що все почалося. Зараз ще запаси якісь там є, і так далі. Тут треба розуміти, я хотів би, щоб наші глядачі і глядачки зрозуміли, що мета санкцій не є помста Путіну, чи помста путінському оточенню, чи помста російським елітам, чи російському народу. Все набагато простіше і тонше. Мета санкцій – це неможливість для російської воєнної машини поновити і збільшити свою спроможність. Оце є мета санкцій. Тому навіть коли конфіскують яхту олігарха, то це не помста олігарху. Це просто виключають таким чином сценарій, при якому Путін скаже цьому олігарху: міняй свою яхту на необхідні нам для ракет компоненти і давай їх завозь сюди. Коли забирають літаки, це означає, що ці літаки не привезуть компонентів, які необхідні для російського озброєння. Коли закривають доступ до міжнародних фінансових систем, це означає, що не зможуть заплатити за купівлю необхідних матеріалів і технологій для виробництва російського озброєння. Тобто, в принципі, якраз дуже-дуже добре тут висловився і дуже чітко британський прем'єр Джонсон, Борис Джонсон, який сказав: ми мусимо примусити, ми зробимо це, ми примусимо російську військову машину голодувати. Що значить примусити російську військову машину голодувати? Це ж не те, що російські солдати не будуть їсти хліба. Вони не будуть їсти хліба, бо їм не дають, вони будуть мародерити по українських хатах. Але це означає посадити на голодний такий режим з точки зору доступності технологій, компонентів, необхідних для виробництва озброєння. Тому що Радянський Союз би не переміг у Другій світовій війні, якби не було радянської військової промисловості, яка була винесена туди на Урал, чи за Урал, і там, маючи ресурси Радянського Союзу, виробляла всю необхідну зброю. Росія зараз цього не може. Вона сама не вміє нічого виробляти. Те, що називається імпортозаміщення, не працює. Можна було попросити Китай, щоб він дав щось замість американського. Але Китай тепер уже також думає, що яким чином свою політику вести. І розуміє, як все відбувається в світі. Китай – окрема тема. Знов-таки не чіпаємо його, вона заскладна. Це тема окремого розгляду. От.
І тут мені хочеться сказати два слова, якщо ще є хвилинка, про авторитаризм. Дивіться, все це відбувається тому, я просто знаю, що в Україні є також кілька, ну і певна частина прихильників авторитаризму, які би думали, що от нам треба такого українського гетьмана, потужного такого, значить, який буде сильною рукою керувати державою. Ні, бо наш український шлях інший. Ми саме тому, що в нас немає авторитаризму, саме тому, що в нас демократія, ми і перемагаємо. Бо тому, що в нас демократія, у нас не можна одну людину якимось чином схилити до капітуляції. Тому, що у нас демократія, у нас все суспільство стає на захист країни. Тому, що у нас демократія, у нас вся країна є волонтери суцільні. Тому, що у нас демократія, у нас ці мережеві структури працюють, от, які створюють набагато вищу якість людського капіталу. Але головне, чому Путін зробив стільки помилок? Чому Путін, я вже 4 вже назвав, переоцінив свою армію, переоцінив свою економіку, недооцінив Захід і недооцінив Україну? Тому що авторитарна система. Тому що авторитарна система працює таким чином. Лідер чує лише те, що він хоче почути. Ніхто не каже правду, тому що за правду карають. Всі кажуть те, що лідер хоче почути, тому що за це винагороджують. А це означає, що навколо лідера одні тільки пристосуванці. Лояльні, залякані, брехливі, непрофесійні. І в результаті на основі хибної інформації авторитарний лідер приймає хибне рішення. Йому ж говорили, що російська армія суперпотужна, економіка суперпотужна, України загалом не існує, народу українського нема, українська армія розбіжиться. От на основі цього всього було прийнято рішення. От. Ну і якщо вже говорити про такі стратегічні помилки, то треба було б сказати, що як Путіну, в принципі, треба було б зробити після Майдану в 2014 році. В жодному разі не анексувати Крим, не вдиратися до Донецької, Луганської області, а зробити навпаки. Треба було б визнати українську владу, корумпувати її, завалити грошима, затопити країну загалом російськими грошима, дешевим газом, російською культурою, так далі, так далі, так далі. Знаєте, я кажу, задушити в обіймах. От. І тоді була б десь років за 10-15, Україна була б десь така, як Білорусь. І то не факт. Але ж, пане Валерію, навіть Білорусь не приєдналася до Росії так, як, можливо, бажав би Путін. Правда? Правда, тому що у них є свої, дивіться, у них є свій власний диктатор. Навіщо цьому диктатору віддавати владу російському диктатору? Ну да, так. А те, що Росія зробила з Україною 14-го року, було таким шоком для України, що, що Україна почала дуже-дуже швидко робити все, що можливо, для того, щоб якось від Росії відповзти кудись подалі і побудувати армію, побудувати державне управління, і зробити якісь реформи, хоча не завершені. І українська політична нація почала швидше формуватися. От. Знаєте, от знову хочеться процитувати старих китайських стратегів, які 2500 років писали свої книжки. От. Вони були дуже мудрі люди. Вони тоді сказали, маєш якусь вигоду перед собою, подумай, чи брати, чи ні. Візьмеш? Буде твоя, але створиш собі дуже велику слабкість. Отак от Путін, захопивши Крим, фактично призвів до того, що Україну він втратив шанс зробити з України Білорусь. І, звичайно, що можна було б зараз запросити ще кілька експертів в різних сферах. Я ж не експерт в усіх сферах, нам можна було б економістів запросити, військових експертів запросити, які би розказали про багато-багато інших помилок, які зробив російське керівництво. Але це вже нічого не змінить. Тому що це все є вже похідна. Це вже є наслідок тих головних речей, про які сьогодні ми з вами, пані Людмило, говорили. Тому про, я нагадаю нашим глядачам, глядачкам, найголовніше те, що Україна веде війну за майбутнє, а Росія війну за минуле. А це означає, між іншим, деградацію російських людей, а це означає, між іншим, те, що російське суспільство централізоване ієрархічне, а українське сучасне мережеве, горизонтальне. Це означає, що було зроблено купа помилок стратегічних. Звичайно, це не означає, що ми з вами в Україні маємо цю війну як легку прогулянку. Подивіться, які страшенні втрати ми маємо і серед військових, і серед цивільних, і які руйнації наших українських міст, і економіка українська зупинилася значною мірою через те, що від військового шоку, тому що порвалися всі ланцюжки збуту і постачання, тому що люди пішли воювати, чи волонтерити, чи щось інше, чи в тероборону, чи виїхали, чи щось іще. Якщо брати малий середній бізнес, 80% малого середнього бізнесу практично зупинилося в Україні. Це страшенні всі втрати. Але водночас, дивіться, сьогодні 4, в нас квітня. Україна встояла.
А це і є наслідок того, що ми ведемо війну за майбутнє, а Росія веде війну за минуле, в якій не можна перемогти. І сьогодні вже західні експерти потрошечку починають говорити. Давайте все-таки будемо визнавати, кажуть вони, що Україна перемагає. Ми ніколи не могли в це повірити. Це було неможливо, тому що це неможливо ніколи, ніяким чином це було би неможливо. Але давайте цей факт визнавати. Я хочу вам сказати, що як тільки до свідомості західних інтелектуальних еліт, а потім і політичних еліт, бо вона так не працює. Спочатку це інтелектуали осмислюють якісь важливі речі, а потім політики діють у зв'язку з діють відповідно до цих усвідомлень. В той момент, коли західні еліти остаточно усвідомлять, що відбулося, ми отримуємо абсолютно інше ставлення до себе. Уже не буде. Ми намагаємося зараз закликати до совісті їхніх еліт. Президент Зеленський проголошує чудові промови перед парламентами всіх країн, де він звертається до них словами їхніх власних відомих політиків, їхніх власних поетів-пророків і так далі. Ну, знаєте, в сучасному світі все-таки рулить в західному суспільстві не стільки совість, скільки от такі основні інтереси. Ніхто не хоче бути на боці переможеного, всі хочуть бути на боці переможців і допомагати. А і коли ти переможець, то всі до тебе хочуть якимось чином, значить, десь притулитися. Ну, знаєте, я навіть вам так скажу, зараз в усьому світі від там Аргентини до Австралії, якщо ви щось пофарбуєте, Україна неймовірно популярна. Якщо ви будь-який свій товар, що би це не було, від кросівок до дитячих іграшок, пофарбуєте в жовто-блакитний колір, то воно краще продаватиметься. Тому що це, ох, сила, українці. Знаєте, мені сподобалося, навіть я бачив, зараз там в різних країнах світу мотиваційні тренери продають тренінги своїм, за хороші гроші продають тренінги своїм там американцям, аргентинцям, австралійцям і так далі, такого ж типу. Як стати таким, як українець? 7 років, які ми мусимо вивчити з українських перемог. Слухайте, ми самі ще своїх перемог не вивчили, а вони ж, значить, вже розказують, як стати таким, як українці. Да нам би самим би стати таким, як українці спочатку. От, це було б вже непогано для нас. І ми, до речі, можемо це використати після війни, після нашої перемоги. Все українське буде продаватися зі страшенним свистом в світі. Від туризму до моди, від комп'ютерних ігор до дитячих іграшок, від їжі до там, ну, не знаю чого, значить, тільки скажіть, що це не буде довго. Але це якийсь час буде, і цей час треба використати. Це я зараз вже звертаюся до українських підприємців, щоб вони були готові на цей момент, бо цей момент не буде тривати довго, і треба буде його використати максимально. Так чи інакше, ми зараз виходимо в такий дуже цікавий момент, коли розуміємо, що в чому насправді полягає наша сила. І от якщо, це знаєте, схоже мені на таку історію, коли козак приходить до чарівниці, і вона йому відкриває секрет його власної сили. Не якоїсь зовнішньої сили, це в російських лише казках. Знаєте, в російських казки вони такі, що йшов, Ємеля, раз знайшов там щуку. І все, значить, став дуже багатий там, і щасливий. Тобто вся сила у них зовнішня. Казки, між іншим, мають дуже-дуже глибоку природу, набагато глибшу, ніж нам здається. А українська, вона ж інша історія. Український герой завжди знаходить силу всередині. Всередині. І от уявіть собі козака, який приходить до чарівниці, чарівниця йому розказує, в чому секрет його власної сили. І от цей момент якраз зараз настає, коли ми нарешті мусимо зрозуміти, в чому секрет нашої власної сили. І звичайно, що коли козак послухав чарівницю і зрозумів, в чому секрет його власної сили, то він абсолютно по-іншому далі все життя його складається вже набагато переможніше. До речі, в чому різниця? А різниця дуже проста. В чому причина? Причина таких різних казок, вона полягає в тому, що російське суспільство формувалося на болотах, де не було сільського господарства, а де все, що ти маєш, ти отримуєш через мисливство, через дебальство, через збирання, через бортництво, тобто через те, що ти у когось щось забираєш. Тобто ти сам не виробляєш. Ти йдеш в природу і забираєш. А звичайно, що якщо ти йдеш і забираєш, то ти можеш, як той Ємеля, йшов і не йшов. Оце питома російська мрія, значить, якщо американська мрія – це заробити мільйон, то російська мрія – не знайти мільйон чи виграти мільйон. Або вкрасти мільйон.
Можна і вкрасти. Тепер значить, можна, ну, після останніх подій, так і казати. Так, і до останніх подій можна було вкрасти. Значить. А Україна формувалася на межі, от, власне, лісостепу, в зоні сталого, дуже-дуже давнього, багатотисячолітнього сільського господарства. І тут абсолютно інший підхід. Отут, що ти вклав у землю, то ти її отримав від землі. Тут інша абсолютно філософія. Розумієте, що філософія мисливця-збирача і філософія господаря на землі хлібороба – це абсолютно інша філософія. І казки тому різні, і джерело сили тому різне. От десь така штука, не буду вже наших глядачів і глядачок далі своїми казками, значить, бавити, бо і так вже дуже багато часу. А даремно нам ще почало подобатися про казки особливо. Шуткую, направді. Мені дозвольте ще одне запитання. От дивіться, ви вже говорили про Захід, але я хочу трошечки повернутися. Да? От дивіться, весь цей час багато дослідників, інтелектуалів західних дивилися на Україну крізь призму Росії. Більшість була така. І навіть вони вивчали Росію, а потім вже, ну, якось так уже там... Потім, частинка така. Да, да, а потім частинка така України. І от це перший такий був тренд. А другий був тренд, вони все ж таки вірили і дуже переоцінювали. Вони, я думаю, тепер розуміють все російське. І російську владу, да, що вона здавалася більш шляхетною, да, Путін, там, коли виходив, і, там, да, і всі вважали, що можна з ним танцювати, да, там, лідери інших країн, можна працювати в там, великих російських компаніях. І це було нормально, нічого такого. Да. Тепер вже інша ситуація. Вони переоцінювали владу, вони переоцінювали силу, вони переоцінювали армію і багато-багато чого. Тобто, от не вважаєте ви, що така якась комплексна така помилка Заходу тепер примусить Захід, ну, якось теж влазити з цих помилок і, можливо, ну, було таке певне провокування теж Путіна, бо, ну, він відчував, що от його поважають, цінують, і взагалі він же може там за якийсь час повернутися до Великої Вісімки, да? Ну, чому ж ні, якщо він вже почав там вирішувати, вести перемовини з Сполученими Штатами, вирішувати майбутнє там світу і таке інше. От не здається вам, що тут і для Заходу теж дуже великий виклик зараз постає, який він теж повинен виконати, пройти і зрозуміти, що робити далі, і в цьому сенсі тут теж є шанс для України? А, знаєте, ніхто не любить визнавати свої помилки, і західні лідери не є виключенням. Да. Це зрозуміло. Тому вони скоріше не будуть визнавати помилки минулого, а будуть говорити про майбутнє. І це, в принципі, для нас непогано. Тому що ми чітко бачимо, що Україна має майбутнє. Навіть якщо нам буде дуже важко, все одно ми маємо майбутнє. Тому що ми його вибороли. Ми своє право на майбутнє вибороли. І навіть якщо, там, страшно сказати, там, нам невідомо, коли Крим повернеться до нас, чи якісь ще речі погані можу говорити, не хочу лякати нікого, але можуть бути всякі погані речі, бо нам ще дуже далеко до нашої перемоги, але все одно ми вже точно своє майбутнє вибороли. Україна буде, нікуди вона не подінеться. Росія дуже проблематична, тому що Росія колапсує. В тому, щоб Росія не сколапсувала, насправді зацікавлено багато сил. Захід дуже не хоче, щоб Росія розпалася. Тому що він не хоче мати справу з великою кількістю маленьких країн, в кожній з яких буде хтось мати ядерну зброю. І, направду, це дуже довга вже історія. Може, треба якось інше, може, по-інакшому на це поглянути? Ну, що вони 30 років так і дивляться саме на Росію? Вони тому і не боялися розпаду Радянського Союзу. Я хочу нагадати, як президент Буш буквально за кілька тижнів до проголошення української незалежності виступав з трибуни Верховної Ради України і пояснював українцям, що українці, вам в жодному разі не можна проголошувати незалежність, це буде катастрофа для всього світу. Це було, до речі, американські політологи вважають цей виступ найгіршим виступом американського президента за все 20-те сторіччя і назвали його «Chicken Kyiv». Ну, це така гра слів. От, Chicken Kyiv, тобто дослівно, значить, київський, значить... Спіч по-київськи, ніби да, як... Да, значить, виступ по-київськи, значить, ну, Chicken Kyiv – це, значить, те, що називається котлети по-київськи українською мовою, да? От, навіть, значить, до того дійшло, що один з американських журналістів потім багато років ходив на прес-конференції президента Буша в костюмі півника, щоб його дратувати. Да, я не знала це. От,
І це дійсно було абсолютно жахливий виступ, значить, який був проголошував, що Росія не може бути незалежною. Тому чому? Тому що не може бути ніколи. Через кілька Україна не може бути незалежною, вибачте. І через кілька тижнів Україна проголосила незалежність 24 серпня 91 року. Зараз так само Захід боїться розпаду Росії, але Росія мусить розпастися, тому що вона не має просто іншого шляху. Тому що вона є, продовжує бути імперією, яка складена зі шматочків, і ці шматочки не можуть триматися разом, і вони тримаються разом тільки на тому, що центр сильний, всіх залякує, всіх годує своїми грошима. А тепер уже я не знаю. Я, до речі, хочу вам сказати, що російські регіони, ті регіони, які є найбільш самостійними, бунтівними, з них найбільше сюди посилають людей, вони тут гинуть. От подивіться, де зараз в Росії йде призов і де найбільше загиблих людей. В Татарстані, в Дагестані, в Бурятії, в Башкортостані, в інших національних республіках, яких просто намагаються зменшити кількість тих людей, які там живуть, для того, щоб якось якимось чином применшити їхнє прагнення до свободи. Тобто вони вирішують тут дві задачі одночасно, да? Зменшують своїх власних внутрішніх національних меншин, і воюють з українською армією. А наше українське гасло, воно з кінця 80-х років залишається незмінне. За нашу і вашу свободу. Тоді так говорили ми, поляки, литовці, і дотепер ми мусимо так говорити пригнобленим народом Російської імперії, яка залишається імперією. Ми мусимо так сказати інгушам, чеченцям, не кадирівцям, а справжнім чеченцям, народам Дагестану, татарам, башкірам і так далі, і так далі. Ми мусимо їм сказати за нашу і вашу свободу. Тому, як би Захід не хотів цього всього, до речі, Китай також дуже сильно не хоче, щоб Росія розпалася, але все одно така імперія жити і триматися разом не може, тому що вона тримається тільки на авторитарній владі. Авторитарна влада в Росії зазнала краху на українських дорогах і полях. Пане Валерію, щиро вдячна, що ви знайшли для нас час. Були дуже раді вас бачити і дуже раді вас чути. І дякуємо за вашу чудову статтю. Дякую вам, пані Людмила. На все добре всім. І віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу. Дякую дуже. Валерій Пекарь був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. Залишайтесь з нами, це був Укрлайф ТІВІ.